нас працює 11 багатозадачних команд по Україні. Ми прийшли взагалом з різних світів, з різних професій. Хтось був модельєром, хтось був манікюрницею, хтось працював в барах, ресторанах, хтось був айтішником. Тепер ми чистимо землі від вибухонебезпечних предметів. Сфера розмінування в Україні, вона зростає, і так чи інакше, це на декілька десятиліть ця професія буде релевантною. Обладнуємо практичні поля, подібні до реальних. Ми використовуємо всі наші маркувальні матеріали, всі наші детектори. Багато матеріалу викладається теоретично, але так само є деякі макети, але ми не використовуємо принципово ніяких вибухонебезпечних предметів.